Чрезвычайное происшествие произошло ночью 25 мая на улице Сигетской. По словам одесского активиста, на него ночью напали двое неизвестных мужчин. Конфликт привел к смерти одного из нападавших. Подробнее смотрите далее. О драке и покушении общественник Сергей Стерненко сообщил через социальную сеть. На выложенном видео активист комментирует происходящее. По его словам, двое неизвестных напали на него возле дома. Со слов Сергея, во время драки он нанес одному из нападавших удар ножом в живот. В результате полученного ранения тот скончался на месте. Второго нападавшего задержали прибывшие на место правоохранители. В ходе проведения оперативно-розшукових заходов встановлена еще одна особа, яка також мала колото-різану рану та была доставлена в відділок поліції. На теперішній час за вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, статті 115 замах на умисне вбивство, також частиною 1 статті 115 умисне вбивство та частиною 1 статті 122 середні тілесні ушкодження. Также хочется отметить, что это третий случай покушения на общественника. Активист неоднократно обращался с просьбой предоставить ему охрану, однако полиция не усмотрела в ней необходимости. Об этом сообщил советник начальника Главного управления национальной полиции в Одесской области Руслан Форостяк. Давайте возьмем эти два напада, которые попередні были. Перший напад кваліфікується за 125-ю частиною статті Кримінального кодексу України, частиною першої 125-ї статті – це легкі тілесні ушкодження, зрозумілі на мотиві і підстави цього інциденту. Вони не мають нічого спільного з його політичною чи громадською діяльністю. Це перше. Другий напад – це замах на вбивство, яке кваліфікується вже як тяжкий злочин, коли йому стріляли в потилицю з травматичної зброї. Встановлено і затримано виконавця цього правопорушення, встановлено, але не затримано, він переховується за кордоном України посередника, який виконував посередні функції при замовленні цього злочину, і встановлено замовника цього злочину. Тобто ця справа розкрита, підозри всім оголошені, кому залочено, кому вручено, скеровано до суду. Вона закрита, ця справа. І йому, по суті, якщо ізольовані ці громадяни, які загрожували цьому активісту, це я пояснюю не з точки зору закону та процесуального кодексу, нічого не загрожує і ніяка охорона йому не потрібна. Охорону тоді треба було надавати і сплачувати в приватному порядку. Правоохранителями установлено, что погибший проходил службу в одном из подразделений Вооруженных сил Украины. Другие подробности следствия пока не раскрываются. Активист Сергей Стерненко является противником действующей городской власти и принимал участие во многих протестных акциях.